Я ще думав, що вони як, заасфальтують. Ноль. Це тиждень прийшов, другий тиждень. Ніхто нічого не робить. Але машини всі були з водоканалу. Це зараз дорожче коштує, щоб дорожня служба назад вернулася. Каток привезла. І вони от навіть у цей кусок ями. Тут ж єруна лишилася. Ліквідували привод і засипали гравієм, щоб не це вже там будуть асфальтувати. Якщо труба стара, вона має дірки. Тече вода через на вулицю. Розкопуємо, ремонтуємо трубу, засипаємо. Тому і хочемо міняти ці скальні водопроводи, вони вже по 30 років вже жируться, все ржавіє. Ми асфальт не робимо. Ми просто підсипали цим матеріалом, який було, але вже коли буде асфальт, то заасфальтується. Вже відділ управління комунальним майном цим займається.